Роботу рятувальників в горах показали в пошуково-рятувальному відділенні селища Пилипець. Начальник установи, котра існує вже 9 років, Вадим Яремчо розповів про порядок дій при надходженні виклику. Приймаємо виклик, збираємося, виходимо на допомогу. Якщо потрібно Натасі допомогу, це надали Натасі допомогу. Є у нас медик кваліфікований, фельдшер. Надали допомогу, транспортували донизу і вже нанизу вирішуємо, чи передавати швидкі. Якщо потрібна швидка допомога, то викликаємо ще по дорозі. Якщо ні, надали допомогу, людина відмовляється від госпіталізації, самостійно вже з відділення, самостійно продовжує свою дорогу далі. Рятувальники слухають. Безплатна допомога, це умова, не потрібна допомога. Вас зрозумів, вирушаємо. Надійшов виклик про травмування лижника. Рятувальники повинні прибути на допомогу за 15 хвилин. Тому, зібравшись, вони швидко вирушили. Болить! Це Василина Ломага. Вона закінчила медичний коледж і працює фельдшеркою вже 3 роки. Дівчина каже, що їй подобається рятувати, але часом буває важко. Ситуацій дуже багато у нас було. Були складні, були легкі випадки. Багато у нас випадків на канатній дорозі. Це коли спускаються на лижах трасою, тоді багато переломів, вивихів. Найскладніше це, напевно, десь йти далеко, де немає зв'язку. ДСНС радять зареєструватися перед походом в гори або катання на лижах. Начальник відділення селища Нижні Ворота розповів про ситуацію, коли люди не повідомляли про похід. Випадок у нас під горою Плай. 9 чоловік вирішили піти на великий верх і траверсувати. Це піти по схилу боком, так, щоб траверсувати схил під вершиною Плай на великий верх. І зірвали лавину. 5 попали в лавину, 4 ще зостали. Впродовж гірськолижного сезону 2022-2023 років травмувалися 40 людей. На пошук туристів цього року не виходили через військовий стан в Україні.